Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Хабвит Ньюс, і сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаві новини на рахунок нової бойової перебустки, яка буде у нас навесні, а також багато цікавих подій. Вмощуйся зручніше, напиши коментар, що ти думаєш про ці події, та підпишись на канал, буду тобі дуже вдячний, і влупи вподобайку. Всім приємного перегляду, поїхали! Отже, друзі, розпочнемо з найголовнішого. Нова бойова перепустка буде стартувати у нас навесні. Буде нова колаборація, але уже ніби не з Дюною. Чому випустили нову бойову перепустку, яка йде у нас в лютому в кінці місяця, всього на 25 етапів, для того, щоб ми злили трішки золота і закрити цю колаборацію. Тому що буде навесні нова колаборація. З ким і що буде, невідомо. Але мені здається, що більш за все це може бути присвячено той події, яка була у нас на Новий рік. Саме до Вінні Джонсона і колаборація з Вінні Джонсоном. Але ми ще цього точно не знаємо, тому що Wargaming все приховує. І відразу хочу перейти до того, що ж у нас буде за техніка додана нова у магазин за жетони за бойову перепустку. Перший танк – це ТС-60 9-го рівня ПТ-САУ, яка має хороше бронювання башні і в загальному хорошу маневреність та непогану гармату. Але це ще було на той час, коли я катав на тесті і випробовував цю ПТ-САУ. На той час вона дуже мені сподобалася. Так, відповідно, що башня ззаду і дуже складно було грати. Але в загальному середнє пробивання базовим снарядом 258 мм, а от уже голдовим снарядом кумулятивним 320 та середня альфа-страйк 400 одиниць, що дозволило мені доволі приємно таке відчути цю ПТ-САУ та зіграти на ній як на Крайслері. Але не забувайте про те, що бортів там також немає, всього 80 мм бронювання. Але все-таки тактичні характеристики можуть змінюватися до релізу цієї ПТ-шечки в рандом. І ще один танк у нас ТТ-130, який є доволі таки цікавою машиною, щось схоже чеський танк і радянський танк. Чому радянський? Тому що немає КВНів, довге перезаряджання, статична гармата від ВЗ-111А5, 490 Альфа Страйк та середнє пробивання базовим снарядом 244 мм бронебійним та 306 пробивання броне під колом голдовим. І відповідно, що КВН всього мінус 5 градусів, велика командирська башня, але є екрани, які будуть захищати башню. Чимось схожий на ВЗ-55, але щось із чимось. Якийсь схрещений кабан із крокодилом і незрозуміло, що вони в загальному хотіли зробити. Швидкість вперед 30 км, але є одна хороша особливість, те, що цей танк має турбоприскорювачі. Скільки турбоприскорювачів, ми ще також не знаємо. Можливо, я не знаю, якщо ти знаєш, напиши обов'язково в коментарі. Тепер перейдемо до наступної новини, яку Wargaming випустили. І випустили вони із серйозною заявою. Про нерф суперконя та нерф мінотавро. Про ап ПЗ 7-го німця 10-го рівня важкого танка. Та про ап Фоша Б, який прокачуваний в лінійці ПТ-САУ французів, який має барабан на 6 снарядів і так далі. Що вони хочуть зробити пазіку? Говорять, що цей пазік буде гратися не тільки любимчиками, а особливо буде подобатися навіть всім гравцям. І зазначили те, що Фош буде гнути рандом, тому що на даний момент він не користується популярністю та не є актуальним в рандомі 2024 року. Що хочуть зробити Мінотавро? Мінотавро хочуть занерфити бронювання в башні, для того, щоб могли пробивати такі ж самі гравці, як і ви на звичайній техніці. Тобто башня у нас, яка зараз, наприклад, має 350 мм умовно, то буде мати десь в районі 280-270 мм, куди буде пробивати кожен танк навіть з бронебійного снаряда. І зроблять, звісно, слабі зони. І найголовніший нерф – це суперкінь. Що ж йому понерфлять? Як Wargaming сказали, що це буде дійсно цікаво. І проти суперконя буде не так складно грати. А що ж тут може бути? Давайте подумаємо разом. Логічно. Логічно це може бути, що йому підвищать перезаряджання, зменшать стабілізацію, точніше зафігачать в нуль. І відповідно, що ще вони можуть зробити? Найпростіше – це пробивати суперконя в маску. І там не буде такого імбового нагіба від башні або ще чогось. Тому я думаю, що в загальному Wargaming робить не дуже цікаву таку історію із нерфом цих танків, тому що є танки, які пробивають Мінотавра, така як Яга, Гріль, який може кумулятивним снарядом пробити об'єкт, 268 може пробити його кумулятивом просто в башню. Проти Мінотавра на важких танках дуже важко грати. Але відповідно, що є безумовно артилерія, яка може покарати. І відповідно, що
розбирається цей мінотавр дуже швидко. Перезаряджання 8 секунд між пострілами, не завжди пробиваєш, тому що пробиття невелике, да і в загальному, що цей танк не має повного повороту башні на 360 градусів. І що тут можна сказати? Також є командирські башні, в які можна пробити, і нерв цього танку також мені здається, що буде не суразним. Так, про апи, відповідно, що до 24-го року зараз тим, який рандом, потрібно апати, але ніяк не нерфити. Також, друзі, будуть нові події в рандомі. Відповідно, додадуть нам ще 6 мап, на яких буде мінятися рельєф, і ви зможете нормально себе почувати в боях. Буде змінюватися масштаб, рельєф, і в загальному будуть відкриватися нові можливості перевернути бій, якщо ви програєте, або навпаки, і можна було б зробити це щось таким шляхом, обійти його з іншої сторони та його перемогти. Щось таке наговорив? Я думаю, ви мене зрозуміли. Дуже багато мап. На екранах ви можете бачити, які були змінені мапи та які будуть додані до тестування для того, щоб потестувати нові режими та нові укриття. Нова гілка чеських ПТ-САУ, яка буде відкриватися із 5 рівня 25 ТП. В середньому на 5 рівень на 25 ТП потрібно буде відкатати десь в районі 40 тисяч досвіду, щоб відкрити нові чеські ПТ-САУ, які мають універсальну та унікальну механіку. Тобто в скушів ти не постріляєш та не нанесеш багато шкоди противнику. З 50 метрів ти зможеш знести 800 хітпоінтів. Із 200 метрів ти зможеш знести 400 хітпоінтів, а от уже з 500 метрів ти знесеш всього 150-200 хітпоінтів противнику. Чим ближче ти знаходишся до противника, тим більше ти робиш вклад в гру, і тим більше ти наносиш шкоди. Відповідно, що ця гілка буде дуже цікава та універсальна за рахунок того, що там будуть серйозні снаряди, які будуть летіти зі швидкістю 1700-2000 метрів на секунду. Ви уявіть собі, те в нашій грі навіть немає такої швидкісті. Є максимально 1600 плюс на Леопарді першому. І то це тільки можна взяти його максимальну швидкість. А якщо взяти максимальну швидкість ПТ-САУ 10 рівня, там 2000 метрів на секунду. Тут дуже цікава механіка. І чимось вони дуже схожі на ПТ-САУ об'єкта 268 радянського випуску. Відповідно, у нас є танки такі як Тадумка, СДП ВЗ-44, Говіка, СДП ВЗ-58Т, Гонкевича та Блискавіця. Блискавіця – це танк 10-го рівня, який буде очолювати гілку чеських ПТ-САУ. І відповідно, що перед виходом цих танків у нас буде якийсь івент або щось на кшталт продажі ПТ-САУ 8-го рівня. І ви зможете придбати або все ж таки вибороти цю перемогу і потестити ці ПТ-САУ 8-го рівня. Я думаю, що Wargaming, якщо зробить якийсь марафон в бойовій перепустці, це буде дуже круто, тому що це буде найліпшим, що зробить Wargaming. Не продавати ці танки, а зробити, наприклад, бойову перепустку там за 3000 золота чи за 2000, а в загальному ліпше не робити ці бойові перепустки, щоб її купувати. А просто зробити звичайну бойову перепустку, поліпшену там за 1000 золота, відкрили собі, прокаталися, отримали прем-танк і поїхали. І це буде дуже круто, і багато гравців розпочнуть знову поважати Wargaming за те, що Wargaming робить не за голду та не за гроші все. Також буде змінений екіпаж. Екіпаж 2.0 все ж таки хочуть ввести в нашу гру. І я думаю, що це буде у нас незабаром, а дуже швидко. Також буде змінений екіпаж. Всі виведені члени екіпажу будуть у брошури з досвідом, у яких немає певної кількості досвіду прокачуваної спеціальності. Також Wargaming хоче надати безкоштовний WoT Plus для гравців, щоб вони потестували, що це таке. Тому що багато гравців його не купували, і Wargaming розуміє, що його багато хто не купує, і він мало кому цікавий. Тому Wargaming хоче дати ще один шанс і дати безкоштовно WoT Plus для того, щоб ви пофармили 2000 золота за місяць. Але потрібно відповідно грати в рандомі і накопичувати в день хоча б по 80 золотих. Тобто за бій, за хороший бій ти можеш отримати від 5 до 7 золотих. Тобі потрібно багатенько боїв в день відкатати. Але все ж таки це дуже окуплюється. Якщо брати, наприклад, там скільки 200
9 гривень коштує цей от плюс на місяць, то ти отримуєш преміум танчик, ти отримуєш безкоштовний демонтаж обладнання і ти отримуєш ще плюс золото, яке тобі кожного тижня капає на твій особистий рахунок. І це буде дуже круто, якщо Wargaming надасть таку можливість людям отримати. Ще Wargaming запевнили нас в тому, що перед Новим роком у нас буде щось дуже цікаве і щось дуже цікаве в бойовій перепустці, а також не тільки в бойовій перепустці, а по завершенню всіх сезонів, особливо літнього сезону бойової перепустки, буде щось на кшталт цікавого, можливо, це буде якийсь івент. Тому, друзі, не буду затягувати з цим, я думаю, що в загальному ця інформація була для вас дуже цікавою, відповідно, що розповідав я це все зі своїх слів, тому що можливості записувати зараз відеоролики немає. Мала дитина не дає можливості, але все-таки стараюся для вас робити. Всім дуже дякую за розуміння, всім пока-пока, до зустрічі в нових відеороликах. Приходьте на стріми кожного дня о 21:00. Пока-пока.